Замість ям і старого асфальту – якісне дорожнє покриття. В Ужгороді завершують ремонт дворів двох п'ятиповерхових будинків 27 та 29 на вулиці Грушевського. Окрім нового дорожнього покриття та встановлених бордюрів, комунальники замінили підземні комунікації та облаштували входи до під'їздів. Капітальний ремонт двору на особистому контролі міського голови Ужгорода Богдана Андрієва. Бачите, оцю всі от мусор, сміття, то що то має бути все прибрано. Це все буде прибрано. Щоб воно було зелена зона, має чисто, тому що тут дітей багато у двері, щоб все виглядало так, як після. Це все по закінченню. А передбачено підсипати землею з другої сторони від бордюра? Так, ну, тому що там метр є. Буде. Да. Метр біля бордюра по всьому периметру укладки, так? Да. Ці роботи повинні завершити таким чином, щоб цей під'їзд був до самого будинку, так? До входу. Так, буде до самого будинку. До всього заасфальтовано, так? Да, да. Зрозуміло. І а як водовідведення тут зроблено? Ну йде уклон туди розчитано все. Місцеві мешканці кажуть, ця прибудинкова територія вже давно потребувала ремонту. Тепер тішаться, їхній двір стане охайним, затишним і функціональним. Ми вже тут 48 років. Це такий великий ремонт, перший раз. Ми просили цей ремонт, а й тепер, звісно, дуже вдячні за цей ремонт. Це дуже добре, що щось роблять, це дуже приємно, що щось робиться для людей. Хто цьому не радується, всі радуються. Хто б не радий, коли щось обустроюють будинки, щоб і машини десь під'їжджали. Це дуже добре. Наступний етап капітального ремонту прибудинкової території – встановлення дитячого майданчика та облаштування зеленої зони. Благоустрій Ужгорода та комфортне життя містян у пріоритеті міської влади. Це досить великий двір, і фактично з моменту здачі в експлуатацію цього будинку тут капітальні ремонти не проводилися. Тут повністю замінена зливова каналізація, новий викладений бордюрний камінь. Наступний етап – це приведення до порядку зеленої зони, облаштування дитячого, спортивного майданчику, для того, щоб цей двір не відрізнявся вже від багатьох тих інших дворів, які ми зробили в нашому місті. До мене підходять, запитують мешканці сусідніх будинків, чи в них також будуть проводити подібні роботи. Так, звичайно, ми двір за двором будемо проводити до порядку для того, щоб відновили всі двори у нашому місті. За останні 5 років в Ужгороді капітально відремонтували понад 110 прибудинкових територій. За 2020-й вдалося оновити 16 дворів. Ще на 5-х будівельні роботи тривають.